сказати, що перші кроки ми вже зробили. Значить, нам проаналізовано повністю покриття мобільного зв'язку, мобільного швидкісного інтернету по області. Виявлені слабкі ділянки, навіть білі плями. Ви були свідками, коли ми підписували меморандум одним із національних операторів, який нам, до речі, дозволив у Нових Санжарах, коли у нас сталася ця ситуація, встановити мобільний комплекс, який дозволив, тобто там на місці зробити і покращити швидкісний інтернет. Ми зараз розглядаємо декілька кандидатур для призначення на цю посаду. Ми плануємо оголосити конкурс і далі визначатися щодо штату та щодо фінансування цього напрямку. Бо призначити лише заступника без персоналу, цього є, звичайно, недостатньо.